Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що дискусія щодо вступу України до НАТО уже почалась. І що нам робити? Як повідомив міністр, в кулуарах 6-го Рамштайну було дуже приємно слухати міністрів оборони країн НАТО, які кажуть, якщо ми розуміємо, що на мадридському саміті головною загрозою НАТО визначена Росія, це прямо записано в їхньому стейтменті, а сьогодні Україна демонструє всьому світу, що вона має найкращий бойовий досвід протистояти російській армії, стримувати її і вже перемагати, які ще додаткові аргументи треба щодо прийняття України в НАТО? І я так розумію, що вже почалась ткатись тканина майбутнього рішення, заявив Резніков. Що би ще нам такого попросити у партнерів, що могло би посилити нашу протиповітряну оборону із того, що вони можуть дати, і із того, що в них є в наявності, і для них це не буде величезною проблемою. І, скажімо так, ми знайшли одну систему, яка в них є, вона існувала і раніше. І ми почали вивчати, чи це реалістичний план, чи вона в достатній кількості, чи вона є в різних країнах і партнерів, в якій кількості до них є відповідні боєприпаси і так далі. Потім ми почали комунікувати з Пентагоном з цього приводу. Вже я направив відповідних офіційні звернення, листи до мого колеги Ллойда Остіна. Їх вже служба почала теж відпрацьовувати, цю ймовірність. І вчора, під час вже зустрічі в Рамштайні, це вже обговорилося на серйозному рівні і прозвучало про те, що так, цей варіант можливий. Зараз партнери, всі решта, почули, скажімо, таку потребу і запит, який вже підтриманий нашими американськими партнерами. Це саме головне. Тобто сигнал від американської сторони прозвучав, що необхідно максимально швидко посилювати ПВО України. Не тільки НАСАМС і не тільки ІРІС, які ви знаєте, вже всім відомі, різного рівня, різних щаблів. І я думаю, що буквально найближчими там тижнями ми будемо розуміти, що це спрацює. Тобто, і тоді вже, коли ми почуємо, що так, певні країни беруть на себе певні зобов'язання, то ми зробимо це публічно. Що це буде? Просто зараз поки що я не хочу розкривати всіх деталей, тому що це поки що технічного характеру. Дай Боже, щоб воно спрацювало. Але я дуже щасливий. Тому що чергова наша ідея спрацювала, так як саме попередні ідеї були. Дайте нам стінгер, ви знаєте, спочатку ні, потім так. Дайте нам МЛРС і Хаймерс, спочатку ні, потім так. Дайте нам, наприклад, антирадарні ракети Хармс, які взагалі, вони кажуть, та ні, ну це нереально, бо вони з F-16, з F-15. Кажемо так, ми придумуємо, як їх пускати з МІГ-29 і такі так. Так, а дайте нам гарпуни, так у вас нема наземних пускових, ну, і тепер так, вони є, з'явилися. І тобто таких рішень інноваційних, а спільними зусиллями ми от досягаємо. Це чергове буде цікаве рішення, яке посилить нашу протиповітряну оборону. Це з хорошого. Крім того, дуже багато різних речей, які в тому числі що цікаво? Я вчора собі навіть занотував тут свій блокнотик. Знаєте, у нас з вами є два варіанти підтримки України в цій війні. Перший варіант – це наші партнери, це країни, які з нами, це не тільки країни Альянсу НАТО, бо вчора, умовно кажучи, було там 50 делегацій. 25 міністрів вживу персонально представляли свої країни, начальники генеральних штабів, тобто рівень такий, а всього 50 делегацій. А відповідно, в НАТО, ви знаєте, 30 країн. Ввечері ми зустрічалися на міністеріумі НАТО, це 30 країн. І в тому числі обговорювали нашу заявку і так далі, і так далі. Так от, що цікаво, це наш з вами пул підтримки. Є ще пул підтримки інших країн, які, там, скажімо, дотримуються нейтралітету, там Австрія, Швейцарія і так далі, але вони підтримують нас по гуманітарних напрямках. Медицина, і різного характеру гуманітарна допомога. Тобто, ну і вчора голосування на Генасамблеї ООН показало от реальну, скажімо так, коаліцію антигітлерівську, антипутінську, антикремлівську, як завгодно її називайте. От. Але в нас ще один з вами є, по суті, підтримувач нас з вами. Це Кремль. Вже кожен раз, коли вони роблять чергові ідіотські вчинки, іншим у них назвати їх не можна, вони посилюють рівень підтримки України. Тобто я завжди з партнерами минулі Рамштайни казав, чого ти, Олексію, переживаєш, які ти бачиш найбільші виклики. Я завжди їм казав, ви знаєте, останні виклики я відчуваю, це так званий фатіг-синдром, тобто синдром втоми. Так. Переживаю, щоб ваші люди не втомились від війни, від підтримки України. Відповідно, ваші уряди це не считали,
з парламентом, і ви почнете менше нам допомагати. Бо я там дивлюсь ваші телеканали і бачу, як падає іноді рівень підтримки, ну і уваги до України. Кожний раз, коли оцей моя пересторога з синдромом втоми починає, знаєте, бити на алярм, щось відбувається від росіян, щось, ну, пам'ятаєте, Бучу, потім Ізюм, ці ті жахи, які це. Ракетний обстріл за два дні всієї України, масовий, 120 за два дні калібрів, іскандерів і всього іншого, і шахідів, і дронів, і так далі, і так далі. І вчора мені всі міністри кажуть, ти не уявляєш, у нас такий рівень підтримки України знову прямо, каже, зашкалює, всі нам кажуть, ти треба, їдеш на Шнарнштайн, підтримуй Україну, значить, дай щось Україні, від них люди вимагають. Тому я ще раз кажу, Кремль робить все, щоб нас світ підтримував і далі, причому рівень вищий, вищий, вищий і так далі. Тобто навіть ті міністри, які раніше були, ну скажімо, таку більш обережну позицію зберігали, зараз сьогодні дуже активні, проактивні. Вчора я слухав промови і кожен раз Олексію передає українцям, ми пишаємося вами, ви нас надихаєте, ми вражені, ми в захваті від вас. І дякуємо вас. І кожен раз звучить дві базові речі. Перше. Ви ведете війну не тільки за себе, ви ведете війну за нас, за весь демократичний світ. І це не пафос, це слова кожного з міністрів. І друге, ми тебе запевнюємо, ми будемо з вами до кінця, скільки б це не було, нам не потрібно було часу, ми готові з вами стояти. Коротка перспектива, середня перспектива і довга перспектива. Обговорювалися питання налагодження індустрії, виробництво боєзапасів, виробництво нових систем, які ми потребуємо. Тобто вони міркують, вони кажуть, Олексій, що тобі треба буде через 6 місяців, через 8, через 12? Незалежно від того, коли завершиться ця війна нашою перемогою, вони розуміють, що треба буде посилювати оборону України. Вони вже сприймають мій аргумент, що Україна – це східний щит всієї Європи. Я вам чітко дуже просто намалював. 2400 кілометрів. Білорусь, Росія і тимчасово окуповані території. Це 2400, з яких 1300 – це сьогодні реальна лінія фронту. І кажу, тобі уявіться, оцей щит, який ми вас захищаємо. От і все. Все дуже просто. Тому я дуже задоволений вчорашніми зустрічами, як Рамштайна двосторонніми, так і Міністеріум з питань НАТО. До речі, в кулуарах дуже така... Ну, тому що дискусія вже розпочалася. Це демократичні країни, демократичного світу. Відповідно, звісно, наша заявка, вона, ну, підлягає обговоренню. Звісно, це не сьогодні, не зараз. Але дискусія вже триває. І звучать, і лунають різні аргументи. Але в кулуарах ще цікавіше. І в кулуарах мені дуже було приємно слухати від міністрів. Вони кажуть, якщо ми розуміємо, що на Мадридському саміті визначено, що головною загрозою країн НАТО є Росія, це прямо записано в їх стейтменті. А сьогодні Україна демонструє всьому світу, що вона має найкращу експертизу протистояти російській армії, стримувати її і вже перемагати. То які ще додаткові треба аргументи щодо прийняття України в НАТО? От то, що ми на рівні вже, скажімо так, кулуарних поки що бесід, ну, живих розмов. А ви розумієте, що це вже поступово ткається тканина майбутнього рішення. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.